З нами на скайп-зв'язку співак, волонтер, композитор Павло Табаков. Слава Україні, Павло! Героям слава! Я знаю, що і ви не залишилися осторонь, а ви взяли до рук зброю, можна сказати так, ви стали владою тероборони міста Лева. Як прийняли це рішення і що можете розповісти, як це все відбувалося? Ну, я вам скажу, що хоча в мене освіти ніякої військової нема, але я сидіти в хаті просто не можу вже і не збираюся. Тобто ми з дружиною, при тому, що я не сам, ми з дружиною просто пішли і записалися. Мене записали від тероборони в добровольці. От дружину в медичну частину. От єдине, що сказали, що до нас, як то кажуть, черга дійде, тому що дізналися про освіту, сказали, що я не служив в армії і освіта музична. Ну, тобто хлопці кажуть, звичайно, що ми в першу чергу будемо брати тих, хто має вже досвід. Ось, а ви просто у нас, як то кажуть, в запасі. Але ми не складаємо руки і ну, сидимо і ну, розповідаємо в першу чергу нашим нашим родичам і нашим близьким друзям і з Росії, і з Білорусі. Просто проводимо з ними ну, політінформацію, тому що до них, виявляється, не до всіх ще дійшло. Тобто вони щось бачать, що там якась операція йде, але те, що війська з Білорусі, наприклад, пруть на Україну, тобто вони кажуть, нам про це не розповідають. Ми бачимо просто, що там йде невеличка війна, як вони сказали. Ну, тобто я їм пояснюю, що тут Україна в шоці, Україна в вогні. Одним словом, допомагаємо біженцям з інших регіонів карематами, пледами. У нас є своя творча школа. Так ми, ну, по суті, все, що змогли, поки її не закрили. Та? Ми все, що змогли, всі пледи, всі каремати дитячі, зараз віддали на потребу тих людей, які переїжджають. Ось і вчора ще допомогли хлопцям і дівчатам будувати блокпост. Ну тому що сидіти і просто дивитися і нічого не робити, це складно і психологічно складно. Тобто легше допомагати щось робити, а не просто сидіти і читати новини. Тому от ще один блокпост з'явився на стратегічно важливому об'єкті. Ми до того долучилися так само і допомагаємо, як то кажуть, всім, чим можемо. Можливо, сьогодні от дружина каже, піде зі сітки клеїти, ліпити разом з дівчатами з нашої школи, з викладачами. Павло, вівторок, коли в останній раз ми з тобою спілкувалися, у цій студії безпосередньо, я пам'ятаю, тоді це був підписаний указ президента, агресора, президента окупанта про визнання псевдореспублік, і ми про це говорили, що Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна, Крим – це Україна, свої території ми не віддамо. І в середу ми просинаємося від того, що нам оголосили війну. Для тебе особисто і твоєї сім'ї це стало шоком? Я думаю, що це стало шоком для всіх сімей в Україні, тому що ми бачимо, що зараз відбувається там в гарячих точках Київ, Харків, Суми, Херсон і ще багато передміст, які страждають просто від тої рашистської навали. Ну, тобто я впевнений, що ті люди, які послали сюди своїх синів гинути просто, ну, вони в пеклі будуть горіти однозначно, тому що це просто ну, не пробачається. Вони не розуміють, яку помилку між народами взагалі. Тобто вони зроблять собі ізоляцію. Тому що я знаю, що вже дзвонили мені навіть з Чехії знайомі, кажуть, росіяни виїжджають туди. Тобто сім'ї російські, вони відчувають, що скоро Росії буде ну, просто повний приндець. Я розумію, що вони зробили величезну помилку, їм це воздасться. І ми сильні, ми воюємо на своїй території. За нами правда, з нами Бог. Тому що хто, як не ми, будемо боронити свою землю? Я закликаю всіх, хто хоче виїхати, чоловіки, не робіть цього, тому що ви маєте бути тут зараз в такий складний момент.
та допомагайте, чим можете. Навіть ведіть інформаційну війну. Ті, хто в інформаційному полі працював, будь ласка, працюйте в ньому і сповіщайте, і робіть якісь речі. Той, хто може працювати руками, працює руками. Я, наприклад, намагаюся в інформаційному культурному полі так само попрацювати, от написати якісь підбадьорюючі пісні, так як ми зробили в 2014-му з альбомом «Пісні війни», «Дорога на схід», яку я у вас недавно виконував. Але зараз це має бути дещо інше. Це має бути просто для підняття патріотичного духу наших воїнів в першу чергу. Тому слава Україні і слава ЗСУ. Хлопці, ми з вами, ми тримаємося, Україна переможе.